Добрий день, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Сморід у Херсоні поновився вихідними і продовжив розповсюджуватись зранку понеділка. Сьогодні шукали його джерело на очисних спорудах місць водоканалу. Херсонські гандболістки дитячої ліги розпочали підготовку до чемпіонату України. Як проходять їх тренування? А зараз про це та інше детальніше. Сморід у Херсоні поновився вихідними і продовжив розповсюджуватися зранку понеділка. Кореспонденти Суспільного сьогодні виїхали на очисні споруди Херсонського міськводоканалу, аби з'ясувати, чи звідти запах. 60% всіх сточних вод міста попадає на цю насосну станцію. Система каналізації встроєна слідуючим образом. Значить, від жилих домів, від домів частного сектора, де є централізована каналізація, по квартальним, уличним і магістральним самотечним колекторам каналізація от попадає от на цю насосну. Вона знаходиться в самій нижній частині, фактично на рівні моря, ріки. От. І сюди попадають ці стоки, потім насосний агрегат. Тут відбувається вже перший етап очистки. На міських очисних спорудах тут проходить повне механічне та біологічне очищення стічних вод міста. Ви бачили на насосній станції каналізації, там був як перший етап очистки, граблі з прозорами до 27 мм. Тут вже стоять граблі з розстоянням між пластинами від 10 до 12 мм. Тут вже задержується практично весь крупний мусор з тим, щоб далі пойти на технологію. Ми відвідали головну насосну станцію, де ви побачили технологію, відвідали очисні споруди із самої голови, де дійсно існує неприємний запах, але наші фахівці його називають рідним запахом, тому що, ну, на жаль, очисні споруди мають такий от запах специфічний сточної води. Далі вже від голови ми відійшли буквально 30-50 метрів, цей запах вже не відчувається. І далі на технології ви бачили от якість очистки стічної води, яка вже скидається до наших водойм. Весь цей процес постійно відбувається з тим, щоб на виході очисних споруд ми дотримувались тих норм ПДК, яким нам установлені з екологічними нормами. Аліна Макляк, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Ми продовжуємо відслідковувати тему сморід у Херсоні. Як тільки дізнаємося результати експертиз та висновки комісії, ми одразу повідомимо у Таврійських новинах. Херсонські гандболістки дитячої ліги розпочали підготовку до чемпіонату України. Кореспонденти Суспільного побували на їх тренуванні. Гандболістка Ірина Морозенко розповіла про чемпіонати, в яких команда брала участь цього року. Ми їздили в Аскадос по чемпіонату України пляжному гандболу, ми зайняли перше місце. Потім по класиці ми зайняли друге на чемпіонаті України. Їздили в Сербію, там зайняли друге місце. І в Чорногорії зайняли сьоме місце. Мені подобається цей вид спорту, тому що завжди є конкуренція, завжди є підтримка у команді. Ну, в команді грати легше, тому що, ну, багато гравців, підтримка, дуже допомагає тренера. Наша!
Мы начали подготовку к новому чемпионату Украины по гандболу. Это детская лига, где участвуют 2001-2002 и 2003 год. В том году мы заняли второе место. Были серебряные, конечно, в этом году постараемся завоевать золото. Аліна Мокляк, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. Більше інформації о 19:00. До побачення.